Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами. Сьогодні ви побачите. 90 проєктів за кошти Державного фонду регіонального розвитку втілюються на Закарпатті. Свіжий курс валют – все найцікавіше в нашій таблиці. Міністр інфраструктури проінспектував наш край. На Закарпатті реалізовується 90 проєктів за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Серед них і стратегічно важливі. Зокрема, реконструкція міжнародного аеропорту «Ужгород», ремонт автодороги державного значення «Вилок-Дяково», відновлення ще 4 автошляхів місцевого та державного значення загального користування, будівництво спортивного реабілітаційного центру для інвалідів. На реалізацію цих програм загалом виділено 110 мільйонів гривень. Станом на 21 листопада в область надійшло лише 70% від обіцяної суми. З них освоєно майже 60 мільйонів. Найкраще серед усіх розпорядників коштів на Закарпатті спрацювали представники Міжгірської райдержадміністрації. Хочу наголосити на тому, про що ми говоримо кожного року. На превеликий жаль, фінансування нам приходить не однаково щомісяця. І так сталося, що на листопад-грудень припало практично половина з цих коштів, що завжди зумовлює проблеми у 100% освоєнні коштів з державного бюджету. Разом з тим, на сьогоднішній день Закарпатська область на рівні України показує один з кращих показників по освоєнню коштів. І за інформацією голів райдержадміністрації, головних розпорядників, власне, реалізаторів цих проєктів, більшість із них мають бути, ну, в принципі, практично ми очікуємо, що всі кошти будуть використані з державного бюджету і жодна гривня не буде повернута. Сподіваємося, ніяких форс-мажорів не буде. І на сьогоднішній день ми говоримо про 54% освоєння коштів з Державного фонду регіонального розвитку станом на 21 листопада, тобто на початок, власне, цього тижня. Закарпаття відвідав міністр інфраструктури України. Під час робочого візиту він оглянув найважливіші інфраструктурні об'єкти краю, а також провів переговори із представниками Угорщини та Румунії щодо реалізації спільних транскордонних проєктів. Як результат, понад 100 мільйонів гривень уже найближчим часом наша країна може отримати від країн-сусідок на розбудову об'єктів інфраструктури, яких саме розкаже Вероніка Мороз. Єдине в області летовище ще в лютому обірвало всі аеросполучення. Державіаслужба України припинила дію сертифікату авіаційної безпеки. Сталося це після перевірки, в ході якої виявили низку недоліків. Вже кілька місяців тут тривають ремонтні роботи та розширення злітно-посадкової смуги. Однак головним питанням залишається відновлення сертифікації аеропорту. За словами міністра, повноцінно функціонувати летовище зможе вже навесні 2017 року. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Щонайменше з боку міністерства буде повна підтримка. Безперечно, Закарпаттю дуже не вистачає Ужгородського аеропорта. Паралельно разом з тим ми зараз розробляємо новий потяг, який буде йти з Угорщини до Мукачево. Якраз Євроколія в нас планується туди. Я сподіваюся, що це буде зручно для мешканців регіону. Опісля огляду аеропорту міністр попрямував на Берегівщину. Тут обговорили перспективи будівництва нового пункту пропуску для вантажних автомобілів «Дейда Берег-Дароц», а також об'їзної дороги Берегово-Астейка-Папелужанка, на яку Угорщина готова виділити Україні 50 мільйонів євро. Позиція має бути вас як міністра, що ми тут через Дей допускаємо М3, чи пускаємо через Лужанку. Але якщо ми пускаємо через Лужанку, то ми робимо велике навантаження. Друге, угорці за свій власний рахунок спільний контрольно-пропускний пункт українсько-угорський роблять. Автобан зараз в цьому місці закінчується. І у них дилема зараз. От сюди побудувати, це зробити тупікову дорогу. Вона і так зараз від Нірядьгази до Шарошнаменя для вантажних автомобілів є тупіковою. Тому що всі вони повинні в Нірядьгази входити на ЧОП. І друге, то, що треба враховувати, у нас на сьогоднішній день сполучення йде з Угорщиною, з цим коридором, це тільки через ЧОП, де міст є аварійним. Будь-який момент, там якийсь паводок може піднятися, міст забрати, ми практично втратили сполучення
вантажних автомобілів із Європи. Також міністр оглянув хід робіт на КПП «Лужанка-Берег-Шурень». Місяць тому тут розпочалась реконструкція з метою облаштування смуги для вантажних автомобілів. Завершити розширення планують наприкінці наступного року. На зустрічі з делегацією Угорщини на чолі з заступником держсекретаря з питань розвитку прикордонної інфраструктури обговорили можливості авіа та залізничного сполучення, а також будівництво нових пунктів пропуску. Нам необхідно зробити перетин кордону максимально комфортний для громадян обох країн. Це робиться як і шляхом розширення контрольно-пропускних пунктів, так і будівництва відповідної інфраструктури. Ми обговорили також основні транспортні коридори, прогалини з українського боку щодо ремонту на більш, скажімо, проблемних магістралей. Сьогодні відвідую низку таких напрямків, і я сподіваюся, що в 2017 році ми зможемо запустити масштабне будівництво. Відвідав Володимир Омелян і Велику Палець. Саме тут нещодавно місцеві мешканці мітингували за відкриття нового пункту пропуску з Угорщиною. Відповідну угоду між двома країнами підписали ще у 2013 році. Однак досі ніяких результатів немає. Створити пункт пропуску мало. Говорити про розвиток економічних транскордонних зв'язків можна тільки в тому випадку, якщо з української сторони зроблять хорошу дорогу, що зі свого боку ще у 2014-му зробила Угорщина. Тепер чекаємо, чим відповість Україна. Якщо ваша країна всерйоз ставиться до реалізації євроінтеграційних планів, то необхідно створювати нові й нові переходи і налагоджувати транскордонні зв'язки. Це би посилило і культурний обмін, і економічний, і в першу чергу прикордонну торгівлю. Трошки би в такий тяжкий час дало людям якусь надію на краще життя. А от Румунія готова надати Україні 60 мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Про це заявили під час зустрічі з румунською делегацією на чолі з префектом повіту Сату Маре Раду Будом. Також на засіданні обговорили питання відкриття нових КПП. Обмінялися думками, як покращити інфраструктуру, які подальші кроки можна вживати на рівні регіональному. Є багато ідей щодо нових пунктів пропуску, нових доріг, безумовно, те, що хвилює людей. І я сподіваюся, що ці всі речі нам можна буде фіналізувати і зреалізувати. У 2016 році. Питання відкриття КПП з Румунією залишається пріоритетним, адже їх на 300-кілометровому кордоні тільки два. Вже незабаром, як пообіцяв міністр, всі домовленості будуть формалізовані на урядовому рівні. А перших результатів, за його словами, варто очікувати вже у 2017 році. Коротко про важливе. Переробка цибулі, зокрема сушіння цього овочу, є перспективною для України. За перероблену цибулю у світі вже традиційно платять високу ціну, підкреслив в інтерв'ю «Агротаймс» керуючий партнер експортної агенції Андрій Дресвянніков. Згідно з оцінками 2015 року, найбільші світові імпортери сухої подрібненої цибулі у середньому платили близько 2,5 тисяч доларів за тонну. Причому ціна є стабільно високою вже тривалий час. Так, протягом 11-15 років середня ціна імпортованої сушеної цибулі не опускалася нижче 2200 за тонну. Однак, незважаючи на сприятливий клімат для вирощування, Україна нині є нетто-імпортером продуктів переробки цибулі. Щороку з Індії, Китаю та Росії до країни завозиться у кілька разів більший обсяг сушеної цибулі, ніж її виробляє вітчизняна харчова промисловість. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявляє, що уряд має скасувати понад 360 документів, які регулювали діяльність бізнесу. «Ми будемо все пачками скасовувати», – сказав Гройсман, відкриваючи засідання уряду в середу. Він додав, що багато норм були запроваджені ще у Радянському Союзі. Прем'єр очікує, що завдяки сьогоднішньому рішенню уряду Україна зможе піднятися в рейтингу легкості ведення бізнесу «Doing Business». Наразі країна на 80-му місці усіх країн світу за легкістю ведення бізнесу. Порівняно з аналогічним дослідженням, оприлюдненим минулого року, Україна поліпшила свої позиції на 3 пункти. Система «Прозоро» вже налічує 550 лотів. Головним завданням наступного етапу проекту є залучення бізнесу до активної участі в аукціонах і розвиток моніторингу. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб сподівається, що впровадження нової системи реалізації активів ліквідованих банків «Прозоро-продажі» допоможе максимально розширити коло потенційних покупців, збільшить надходження від продажу активів і, як результат, дозволить фонду в більш повній мірі розрахуватися з кредиторами неплатоспроможних банків. У відомстві зазначили, що успішне проведення аукціонів доводить, що система в технічному плані повністю готова. Принципи побудови системи «Прозоро-продажі»
виключають можливість змови між майданчиком і покупцем або недопуск потенційних покупців до аукціону. Головним завданням наступного етапу проєкту є залучення бізнесу до активної участі в аукціонах і розвиток моніторингу, відзначили у фонді гарантування. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. $1 США купують за 26 гривень 23 копійки, продають за 26,86. 1 євро вартує 27 гривень 82 копійки, продаж 28,73. Купівля 100 угорських форентів обійдеться у 7 гривень 70 копійок, продаж 9 гривень 80 копійок. 10 російських рублів оцінили у 3 гривні 89 копійок, продаж 4 гривні 20 копійок. 1 фунт стерлінгів нині коштує 31 гривню 39 копійок, придбати його можна за 32 гривні 29 копійок. Польські злоти сьогодні купують за 5 гривень 80 копійок, продають за 6,62. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 20 копійок, продати за 12 гривень. Одна румунська лея вартує 5 гривень 57 копійок, продають її за 6 гривень 11 копійок. Нову міні-ГЕС відкрили на річці Брустурянка поблизу села Лопухова на Тячівщині. На реалізацію проєкту з відновлювальної енергетики пішло більше 5 років та 150 мільйонів гривень. ГЕС побудована за останніми технологіями та, як зазначають підприємці, не завдає ніякої шкоди для екології. Гідроелектростанція деривативного типу функціонує вже місяць і має потужність 999 кВт. Вона може забезпечити екологічно чисту електроенергію понад 400 помешкань. Будівництво передувало кілька років дискусії з місцевими мешканцями. Після того, як власники міні-ГЕС погодилися виконати певні умови, жителі села Лопухово таки дали згоду на зведення об'єкту. Ця міні-ГЕС деривативного типу, встановленою потужністю 999 кВт, з напором 16,5 метрів і витратою води 7700 літрів в секунду. Загальна потужність, як я сказав, 999 кВт, що практично може забезпечити 400 помешкань чистою, екологічно чистою електроенергією, що в світі останніх подій і Паризької конференції, і конференції в Марокко досить актуально. Ви знаєте, що 49 країн відмовляються від вугілля повністю і до 2050 року взагалі хочуть перейти на відновлювальну енергетику. Це є яскравий приклад, як можна реалізувати без зайвої шкоди для природи енергетичну програму. Ми не забираємо всю воду. Забирається лише та частина, яка дозволена законодавством. Ми зобов'язані певну частину, тобто так звану санітарну норму, пускати завжди, постійно, 365 днів запускати в річку, для того, щоб іхтіофауна і флора не відчувала цього втручання. Тобто і облаштований рибохід для міграції риби в нерестовий період. Тобто все зроблено по останніх наукових розробках із рекомендацій не тільки вітчизняних, але й самих передових європейських спеціалістів. І цей проєкт розроблявся фахівцями з Північного Тіролю, яких є більше 100 років досвіду будівництва електростанцій. Наприклад, територія Південного Тіролю наполовина менша, ніж Закарпаття, а на сьогоднішній день там працює 1000 міні-гідроелектростанцій. І вони не тільки забезпечують повністю свій регіон, а ще приблизно 70% продають на експорт. Тобто це стало, скажімо, частиною національної економіки. Існують зобов'язання України на міжнародному рівні вивести долю альтернативної енергетики до 10% до 2020 року. Наразі в нас є тільки два. Це фактично завалена програма на сьогоднішній день. Треба більше уваги держави, більше уваги з громадськості для тої проблеми. Бо проблема не в ГЕСах, проблема в потеплінні, глобальному утеплінні клімату. До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.